Це центр розмінування на заході України. Може здатися, що це фермерське подвір'я, але хочете вірте, хочете ні, ці тварини є часткою діяльності з боротьби із саморобними вибуховими пристроями – СВП. Це українські собаки-розмінувальники, а інші тварини, такі як вівці і кролики, створюють запахи та природні стимули, які роблять це тренування якомога більш реалістичним. В зоні АТО дуже є велика проблема насиченості вибухонебезпечними предметами, і тому використовуються як один із засобів – це міноршкові собаки. Собаки можуть знайти міни глибоко під землею і розмінувати великі території дуже швидко. На сході України, де знаходиться більше ніж 49 тисяч мін і саморобні вибухові пристрої нейтралізуються з початку антитерористичної операції в квітні 2014 року, боротьба з СВП є пріоритетом. Вони не тільки тренують собак-розмінувальників, але також військові з різних країн НАТО проводять навчальні курси, щоб допомогти українським військовим краще впоратись з проблемами боєприпасів, що не вибухнули на сході країни. Це навчальний курс підвищення обізнаності з протидії СВП під проводом НАТО. Експерти-розмінувальники НАТО вперше провели таке навчання для особового складу Служб безпеки України. Команда приїхала з Центру досконалості НАТО з навчання протидії СВП в Іспанії. І до її складу увійшли експерти з багатьох країн. Ми можемо показати, яким чином мережі СВП створюються у світі, яким чином вони спільно використовують ресурси, спільно використовують знання, щоб допомогти зрозуміти, що це загроза, яка йде не тільки з зон бойових дій від Афганістану до Іраку, але також ми бачимо ці пристрої в Сполученому Королівстві, Канаді, Сполучених Штатах, інших місцях в Європі. Загроза така ж сама, тактика така ж сама, поширені по всій планеті. Цей досвід, який нам передає НАТО в цьому напрямку, який вона отримала при виконанні своїх місій за кордоном, Афганістан, Ірак, інші країни, буде для нас дуже важливим. Але не тільки цей курс протидії СВП викладається у центрі розмінування. Це Тейлон – один з трьох роботів-розмінувальників, переданих українським збройним силам канадськими військовими в рамках операції «Об'єднувач» – «Юніфай». Двосторонньої програми навчання, яку проводять канадські військові. Робот Талон підіймає предмет, який створює загрозу, і переміщує його у безпечну зону для його знешкодження. Ми також навчаємо українських солдатів базовим принципам протидії СВП, а також тому, як проводити пошукові роботи у випадку вибуху, як виживати на полі бою і як саме знешкоджувати саморобні вибухові пристрої. Саморобні вибухові пристрої вбивають неперебірливо. Ці курси під проводом НАТО і канадських збройних сил допомагають розробити національну стратегію протидії СВП, щоб захистити і цивільний, і особовий склад українських служб безпеки.